І наостанок. Це треба знати. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі кожна четверта людина в Україні перебуває під загрозою розвитку серйозних психічних розладів через війну. Близько 30% людей, які були у зоні бойових дій, мають посттравматичний стресовий розлад – ПТСР. І мова не лише про військових, утім, від цифр до реалій. Ми запитаємо у експерта, що таке посттравматичний синдром і як його лікувати. Про це нам розповість Тетяна Сіренко, травматерапевтка. Вітаю! Як зрозуміти, що у людини, ймовірно, розвивається посттравматичний стресовий розлад? Є три кластери симптомів, які можуть говорити про те, що у людини розвивається посттравматичний стресовий розлад. В першу чергу, це наявність психотравмуючої події в її історії. Друге – це нав'язливі спогади, вони можуть бути дуже різного характеру. Це можуть бути жахітливі сни, це можуть бути такі інтрузії або флешбеки. І наступний кластер симптомів – це вже такі, знаєте, емоційні зміни і неконструктивні поведінкові рішення. Щодо військових, як у них проявляється ПТСР? Якщо ми говоримо про військових, то це про те, що часто людина продовжує жити так, ніби вона досі на фронті, продовжує якісь свої такі реакції умовно. Почула гучні ж звуки, не знаю, там на будівниці щось стукає, чи десь вибухнула покришка, і от людина падає на землю, викриває голову руками, і її тіло, її психіка реагує цей момент так, ніби вона зараз на фронті. Це може також відображатись в тому, що людина не готова знімати військову форму, не може спілкуватися з цивільними. А скільки часу має пройти, аби можна було діагностувати ПТСР? Для того, щоб діагностувати ПТСР, має минути щонайменше місяць, коли людина повернулася, наприклад, із зони бойових дій, якщо ми говоримо про військового. Якщо ми говоримо про цивільну людину, то щонайменше місяць має минути після завершення травматичної події. І на сьогодні саме тому ПТСР дуже важкий для діагностування, тому що ми живемо насправді з вами в незавершеній травматичній події, як для військових, так і для цивільних. Які наразі є методи лікування посттравматичного стресового розладу? Він лікується, першою лінією лікування завжди є психотерапія. Науково-доказові методи психотерапії, і вони є різні, і комусь можуть підходити одні, комусь інші, і також медикаментозна терапія.